Щоб нам були надані також якісь права тут з сином, щоб ми могли спокійно жити, спокійно вчитися в школі. Це тільки за. Дякую дуже. Шановні друзі, ви бачите, що не тільки в нас є проблеми. І завдання дуже просте. Маємо об'єднувати свої зусилля, щоб добиватися своїх прав, реалізації своїх конституційних прав. Якби нас була така влада, яка би чула, то дійсно були б умови для нормального життя. Хто бажає ще виступити, будь ласка. Добрий ранок усім. Так от? Так, да? Ще раз добрий ранок усім. Мене звати Тетяна.